Вітаю! Новини на відкритому. У студії для вас працює Юлія Демченко. Сьогодні понеділок, 8 березня, свято весни та краси. І сьогодні наш випуск присвячений жінкам, які підкорюють свою красою, розумом та силою духу. Тисячі квіткових букетів отримали сьогодні дніпрянки. Вже четвертий рік поспіль у Міжнародний жіночий день на вулицях Дніпра дарують квіти. Можливість навчатися в університеті, брати участь у виборах, обирати професію та навіть носити брюки, як жінки виборювали право на гендерну рівність. Не просто танцювати, а відчувати. Рухи, дотики, життя – усе це можливо під час контактної імпровізації. У сучасного напрямку хореографії серед шанувальників переважно жінки. Вони ламають шаблони, як почуваються чоловіки у стереотипно жіночих професіях, а жінки – у професіях чоловічих. Їй притаманні сила духу, волі, бажання бути сильною та не здаватися. Дніпровська легкоатлетка Анастасія Колотій не знає слова «неможливо». І тепер про це та інше більш детально. 12% жінок не чекають від чоловіків ніяких подарунків, крім турботи та уваги. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Однак понад 20% жінок у подарунок на 8 березня хотіли б отримати квіти. Якими букетами можуть здивувати чоловіки своїх коханих та в яку копійку їм це обійдеться, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. Леокодендрон анторіум ранункулюс – це зовсім не лайливі слова, а назви прекрасних витворів природи, запашних квітів. Сьогодні ж гарний букет – це не просто обережно складений оберемок улюблених квітів, а ціла композиція, яка відображає останні тренди флористики. Тож, які квіти обрати та як здивувати своїх жінок на свято – зараз дізнаємося. Напередодні свята весни у флористки Юлії чимало роботи. Каже, чоловіки замовляють квіти коханим, рідним та колегам. Традиційно обирають тюльпани і мімози. Однак є й ті, хто не боїться експериментувати. Головне, говорить дівчина, правильно квіти скомбінувати. Не потрібно ставити в букет якісь супернежні і супержорсткі стебли. Наприклад, там роза і тюльпан, вони взагалі протиположні, як по мені. Весенній такий цвіток легкий, його хочеться доповнити там тими ж ранункулюсами або гіацинтами. А роза, вона така вже в більш жорсткі букети йде. Ціни на традиційні 8-березневі букети стартують від 300 гривень. А ось за нестандартні доведеться викласти з гаманця. Можна зібрати композицію на кілька тисяч гривень. Ми зробили букет, в якому у нас є протея, є антуріуми, от вони, є ранункулюси, є два види евкаліпта і також листя салави. Актуальний тренд – букети незвичні або подарункові бокси. Вміст може бути різним. З квітами гармонують цукати, горіхи та солодощі. Такі композиції не тільки радують око, ними можна і посмакувати. Коштує такий букет від 250 гривень до 3 тисяч. Ми беремо секатор, з допомогою нього ми обрізаємо на потрібну нам висоту цвіточок і акуратно поставляємо композицію. Добавляємо в нашу композицію евкаліпт і сухоцвіт. Альтернатива букетам – квіти у горщику або ж флораріуми. Стартова їх ціна – 400 гривень. Дуже популярні такі композиції, називаються флораріуми. Ми можемо використовувати будь-який цвіточок, це може бути кактус, або ж декоративно-лиственний, звичайний, украшена красиво декоративними камнями і в такій формі. Порадувати коханих жінок можна і солодким боксом, зокрема полуничкою в шоколаді. Ціни на такі композиції від 5000 гривень. Оформити такий подарунок можна і в букет. Із чого, власне, состоїть коробочка клубники в шоколаді? Із клубники, бельгійського натурального шоколаду і, власне, інгредієнтів. Шоколад, апельсиновий шоколад, фісташка, сублімірована малина і так далі. Тобто всі інгредієнти доступні, понятні і, найголовніше, натуральні, без емульгаторів і пальмового масла. Ми запитали, якими квітами зазвичай дивують чоловіки своїх жінок на 8 березня. Тюльпани вже заїжджені, так сказати, рози, що так коло того. Традиционно живые цветы дарят. Это что-то уже новая какая-то тенденция. Может, не все к ней готовы. Скажем, моя жена больше любит живые цветы.
цветочек в горшке – это же вечная зелень в комнате, поэтому вечная весна. Женщина – вечная весна в сердце, а цветочек – вечная весна в квартире. У будь-якому випадку букет додає емоцій, підкреслює щирість та дарує відчуття сюрпризу. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Тисячі квіткових букетів отримали сьогодні дніпрянки. Вже четвертий рік поспіль у Міжнародний жіночий день на вулицях Дніпра роздають квіти. Акція проводиться за ініціативи міського голови Бориса Філатова. Цього разу намети з квітами і листівками встановили у різних районах міста. Загалом підготували 8 тисяч букетів тюльпанів. Для багатьох городянок це стало приємною несподіванкою. Вони отримали букети просто під час прогулянки. Жінки поділилися своїми враженнями та емоціями. Дуже приємно. Не завжди проводять якісь акції, якісь там поздравлення, тому дуже подобалося. Дуже велике дякую. Я сама живу. Мене там по телефону поздравляли, але це все-таки приємно. Було приємно, що є така організація, що мальчики дарять квіти всім жінкам в цей праздник. Можливість навчатися в університеті, брати участь у виборах, обирати професію, залишати своє прізвище після заміжжя та навіть носити брюки. Ще 100 років тому жінки були позбавлені усіх цих та багатьох інших можливостей. І завдячувати такому прогресу та змінам у статусі жінки ми маємо активісткам, які багато століть виборювали право на гендерну рівність. Історія свята жіночності та краси почалася ще у 1857 році. 8 березня працюючі жінки Нью-Йорка вийшли на демонстрацію. Вимагали рівної з чоловіками зарплати та зменшення робочих годин. Акцію назвали «Маршем порожніх кастрюль». Після неї в всьому світі почали з'являтися жіночі профспілки, а дівчат стали приймати в університети. Мы боремся за время, когда каждая маленькая девочка, пришедшая в этот мир, будет иметь равные права со своими братьями. Не надо недооценивать силу женщины в выборе своей судьбы. Офіційно Міжнародний жіночий день виник у 1910 році. Його ініціювала суфражистка Клара Цеткін. Але не як свято, а як день, коли жінки могли б збиратися на мітинги і розповідати про свої проблеми. Проте у Радянському Союзі, розповідає історик Ігор Кочергін, ідею свята перевернули догори дригом. Жінок прав не було в Совєтському Союзі. Відповідно, Совєтський Союз не міг допустити, щоб жінки боролися за свої права. Тому вони придумали цей день. І весь рік жінка мала терпіти, працювати тяжко, так? Мало того, що діти, сім'я, а ще й робота. А от один раз на рік можна було згадати жінок, подарувати їм листівочку вітальну, квіти, там, цукерочки. Засновниця громадського руху «Гендерстрім» у Дніпрі Ольга Полякова каже, особисто для неї 8 березня – це ще більше роботи, семінарів та громадських заходів. Адже, каже, важливо нагадувати і жінкам, і чоловікам, що боротьба за рівність статей триває. І досі. У професійній, політичній, науковій, соціальній сферах та навіть у власному домі. На плечі жінок стає більше домашньої роботи, обслуговування емоційне, психологічне всіх членів родини. Тому в більшості, поділяючи питання на жіночу чи чоловічу роботу, це випадає на жінок. І треба підтримувати жінок, розділяти разом цю хатню роботу, навчання дітей. Це теж потребує дуже великих ресурсів, часу і своїх особистих внесень. Тому найкращий подарунок продовжує допомога та підтримка. Однак це зовсім не означає, що жінок не можна вітати та дарувати їм квіти, додає голова громадської організації пані патронеса Ганна Карпеченкова. Але важливо робити це правильно. Ви можете подарувати квіти і проговорити, і вкласти в це якби думку, свої дії, наміри про те, що ви дбаєте про рівні права жінок і чоловіків. Будь ласка, даруйте. Це для нас якби чудова нагода поговорити з нашими дітьми про взагалі про історію, так? Тому що насправді трошечки часу пройшло. Не так багато, менше 100 років, як жінки почали якби голосувати, приймати участь у виборах. Так? Трошки більше 100 років пройшло від того моменту, як в деяких країнах світу жінки перестали бути власністю чоловіків.
Тож, каже, 8 березня – нагода осмислити, чому українські жінки змушені відстоювати свої права й досі. Новий фокус у підході до Міжнародного дня – індикатор руху країни до зрілого європейського суспільства. Інна Таренець, Ярослав Засоба, Олександр Вірнігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Вони ламають шаблони. Вважається, що від сексизму в різних сферах потерпають жінки. Проте гендерні стереотипи шкодять і чоловікам, зазначають експерти. Ми вирішили з'ясувати, як почувають себе чоловіки в стереотипно жіночих професіях. Ми знайшли тих, хто щасливий у своєму покликанні. І доводить, професіоналізм не залежить від статі. Одне відділення в області, яке займається такими дітками. Підемо, я вам зараз все покажу. Нагодувати кожні 3 години, перевірити вологість і температуру, провести інгаляції та зробити необхідні ін'єкції. Життя недоношених малюків у цьому відділенні залежить від Максима та його колег. 36,8, да. Це нормальна температура, да. Дитинка знаходиться в кувезі, тут підтримується задана температура, підтримується вологість. За цим всім наглядаємо. Взагалі-то, каже Максим, хотів стати фельдшером, як батько. А вийшло так, що став медбратом. Спочатку у дитячій реанімації, потім у відділенні неонатології Центру матері та дитини імені Рудніва. Єдиним, до речі, медбратом на всю лікарню. У своїй професії, зізнається, щасливий. Вже 18 років. Ти бачиш, в якому стані поступає дитинка, ти бачиш, як вона розвивається, ти бачиш результат на протязі всього лікування, що є результат і... Наверно, найбільша благодарність – це коли приходить дитинка потім через декілька років і каже спасибі. Коли після школи друзі пішли у зварювальники та слюсарі, він пішов у закрійники. Після служби в армії – у кравці. А через кілька десятків років Дмитро Борисенко – дизайнер з власним брендом жіночого одягу. Станьте, будь ласка, боком. Так, длина рукава 56. Шити та строчити цьому навчив своїх помічниць, бо самому більше до вподоби творити, малювати та кроїти. І не лише для власної марки. Та як не вистачає рук, той сам сідає за швацьку машинку. Приходиться і мені працювати. Хоча моя робота – кроїти, займатися дизайном, всім чим угодно. Ну, не пошивом. Його смаку та вмінню створити зі шматку тканини річ довіряють клієнтки. Мілочі, вони грають велику роль. Та ж там витачка, все, що відбувається, талія, да, це все видно намного краще мужчині, ніж жінці. Вони краще шиють, краще відносяться. Сам же майстер стверджує, свою місію вбачає в тому, щоб розкрити в жінці красу. Вік, вага та тип фігури не мають значення. Для цього, наприклад, створив лінію одягу і для пишної краси. Я, як дизайнер одежди, я не можу повлияти на фізичні дані людини, але я можу одягти людину так, щоб вона не комплексувала по цьому поводу. Проблема гендерної рівності у професіях лежить в історичному аспекті, коли ролі жінки та чоловіка були чітко розподілені. Сьогодні, кажуть експерти, прогрес таки спостерігається. Швидше у Європі та Америці, а от в Україні повільніше. Статистика свідчить, відмінність між оплатою праці на однакових посадах 26% на користь чоловіків. Сучасний бізнес, який прогресивний бізнес, він старається цей вопрос розмити. Звісно, там бувають запроси, не знаю, у руководителя, коли він приходить там в HR-команду, говорить, знайдіть мені, будь ласка, дівчинку. І тоді це задача спеціаліста вже конкретно підказати самому руководителю інформацію про те, що как бы, вопрос не в самій дівчині або в мальчике, а вопрос більше в наборі компетенцій. Давно вже назріло, перезріло змінення в трудовому законодательстві відносно більш гибких форм зайнятості. Це дасть більше шансів, можливостей в виборі професії. І, крім того, обов'язково робота зі стереотипами. Головне, кажуть наші герої, аби це розуміти не лише раз на рік, до свята. Ламали стереотипи щодня. Тим самим показували гарний приклад іншим. Тоді немає значення, яке обличчя у твоєї професії. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дами без проблем освоюють і професії, які до недавнього вважалися суто чоловічими, встигаючи при цьому і кар'єру будувати, і про сім'ю піклуватися. Про те, чому жінки обирають незвичну для них роботу, знає Дар'я Пшенична.
Практичне відпрацювання навичок, військово-медична та вогнева підготовки – рукопашний бій. Саме цьому пані Тетяна навчає військовослужбовців. Вже шостий рік вона щодня перетворюється із люблячої матусі та турботливої дружини у серйозного та відповідального інструктора. Характер трішки змінився, тому що, ну, як не є з чоловіками працювати, все одно це все одно по-своєму, тому… Так, трошки приходиться закалятися, скажімо так, щоб можна було працювати в чоловічому колективі. Працюючи переважно із чоловіками, каже, дискримінації не відчуває. Навпаки, лише підтримка. І на своєму досвіді доводить, що жінки ладні впоратися із будь-якою роботою. Інколи навіть краще за чоловіків. Жінки, мабуть, більш витривалі, стресостійкі, тобто вони... Можливо, за рахунок того, що це жінка, в них трішки друге розуміння. А ось ця дівчина в погонах – патрульна Дніпра. Щодня вона патрулює вулиці міста та слідкує за порядком на дорогах. Ще 5 років тому без вагань прийшла на службу. Переконана – поліція – її покликання. Я ніколи не хотіла, щоб це була просто звичайна робота. До поліції я пішла в 2015 році у дуже складний для нашої держави період. Мені хотілося приносити користь своєму місту та своїй країні. У цій роботі доводиться долати різні складнощі служби, ділиться Анжеліка. Інколи навіть ризикувати життям. Головне – навчитися розрізняти робоче життя від особистого. Перш за все, не потрібно труднощі, якісь ситуації, що відбуваються на роботі, як сказати, приносити додому. І тоді ти вдома залишаєшся звичайною жінкою, а на роботі ти офіцер поліції. А на цю жінку всі реагують по-різному. Хтось дивується, а хтось напружується. А все тому, що ця блондинка – кермувальниця дніпровської маршрутки. Вона так подошу, жінка. Ні, я не їду. Ну, не їдеш і не їдеш. Я як-то нормально відношусь до цього. А взагалі, очень, практически каждый выходит с машины. Спасибо большое, спасибо огромное. За кермом маршрутки автоледі Світлана вже майже 8 років. Окрім управління автомобілем, на її жіночі плечі випадає і його обслуговування. Та не дивлячись на це, роботу свою обожнює. І без постійного руху не уявляє свого життя. Мені моя робота дуже подобається. Мне это самое все равно, даже если пробки, даже если что, приехала, отдохнула, чуть-чуть тебя попустила и все, и ты опять едешь, и ты, у тебя опять все красиво, все хорошо. Ось так жінки на власному прикладі доводять – у 21 столітті можливо все. Головне – йти за своєю мрією повз усі гендерні стереотипи та робити свою роботу з любов'ю. Жодного разу не пожалкувала за зроблений вибір. Як на своєму місці. Прежде всего, робота должна нравиться. Вона мені нравиться. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Не просто танцювати, а відчувати рухи, дотики, життя. Усе це можливо під час контактної імпровізації. Танцю, що вчить відчувати партнера, виражати емоції та підходити до кожного руху творчо. Контактна імпровізація – новий напрямок сучасної хореографії. Серед її шанувальників – переважно жінки. Секретами своєї творчості дніпровські танцівниці поділилися з нашою знімальною групою. Танцюйте та експериментуйте. Жодних правил та обмежень, лише творчість і емоції. Усе це контактна імпровізація. Кілька років займається такою хореографією Анела Коновалова. Зараз вона вже має послідовників. Без чувствування, коли я тільки концентрируюсь на техніці, це убирається слово «імпровізація». Забути про проблеми, пережити негативні емоції та радісні моменти життя за допомогою танцю вдається і Ользі Відішевій. Останні 14 років вона захоплюється хореографією і знайшла себе саме у контактній імпровізації. У Києві, каже, шанувальників такого танцю більше, ніж у Дніпрі. Утім, дніпрянок, бажаючих самовиражатися таким чином, останнім часом більше. Жінчин в танці більше, ніж мужчин, і це просто якась обикновенна тенденція нашого світу. Контактна імпровізація приваблює жінок своєю універсальністю. Для того, щоб висловити свої емоції, не треба ані фізичної підготовки, ані володіння хореографічною технікою. Аматори знаходять у цьому різновиді танцю розраду, каже Анела,
правила, профессионалы – можливість постійно вдосконалюватися. Контактная импровизация дает возможность, не теряя себя, своих красивых этих линий, никто не говорит, забудь, что ты учил там столько-то лет и ничего не делай. То есть ты продолжаешь себя выражать, но при этом ты учишься, что можно здесь не только ручку это вытянуть до предела, а ты можешь ее как-то рвануть, если это сейчас в данном моменте актуально и выиграет контакт. Поэтому человек уже может посмотреть на себя со стороны вот так, вот так и вот так. Танцівниці стверджують, такий танець допоможе краще зрозуміти себе та розгледіти найкращі риси. Контакт, наприклад, либо просто імпровізація, я би сильно їх даже не розділяла. Вона якраз поможе вот понять ізюм свой, свою сочність, свою унікальність. Якщо ви щасливі чи не дуже, якщо шукаєте себе або вже знайшли, танцюйте. Комусь допомагають пробудити чутливість латиноамериканські танці, когось надихають бальні чи народні, а когось контактна імпровізація. Головне – робити це з любов'ю, тоді хореографія зможе відкрити для вас безмежний світ творчості, нові можливості та відчуття. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Це ремесло робить світ прекраснішим, а людей – добрішими. Так описує власне хобі валяння з вовни майстриня з Кам'янського Надія Васильєва. З повсті жінка створює колекції одягу та прикрас, а оздоблює роботи 3D-петриківським розписом, квіточки та завитки, для котрого робить шерсті мериноса. Власну техніку валяльниця називає унікальною та запевняє, вона перша у світі, хто оздобив вбрання українським розписом у техніці фелтинг. Накидываю немножечко мелом то, что я хочу, то, что мне пришло в голову эскиз. Я беру шерсть, вот, и уже по наработанному рисунку, допустим, та же калина, и я уже начинаю работать и вносить шерсть, вбивать. Вот специально есть иголочка. Роботи майстрині здебільшого в українському стилі. Це портрет молодого кобзаря. Його жінка валяє до річниці народження Шевченка. В арсеналі Надії Васильєвої лише кілька шматочків шерсті, голка та головне – натхнення. Якщо на мене знайшло, якщо я взялась зробити, я не їм, я не п'ю. Це може длитися, от я можу, допустим, от в 10 вечора почати, я можу до 5, до 6 утра. І утром встати і піти на роботу. И я такой, у меня подъем, потому что я понимаю, что я вот это вот сделала, вот у меня вот еще что-то такое, еще какой-то интересный вариант получился. И у меня просто вот адреналин. За 20 років працювала в міськраді Кам'янського, тепер очолює місцевий центр соцслужб для сім'ї, дітей та молоді. Надія каже, тяжіння до творчості мала з дитинства та через роботу часу на хобі бракувало. Вперше вовну з голкою майстриня взяла в 2012-му. Почала шити кукли, в частності жаби, я свою придумала викрику. Ну и так как все делается из натуральных тканей, пришла идея валять одежду для своих кукол именно из шерсти. Я приобрела шерсть и начала пробовать. В итоге стало получаться, думаю, ну если я могу одевать кукол жаб, почему я не могу одевать людей? Тепер в колекції Надії Васильєвої авторське взуття, сумки, брошки та одяг. Із вовни майстриня валяє і тканину для вбрання, і прикраси в українському народному стилі. Копітка праця забирає чимало сил. Від того, що це використовується холодна вода і мильні раствори, звісно, це страдають ногті, страдають сустави. Тому це все не мешає мені працювати, тому що я остановитися вже не можу. Це, мабуть, вже хобі буде до кінця моїх днів. Кожна робота унікальна. Їх майстриня здебільшого дарує, інколи продає. Серед успіхів валяльщиці – перемоги на всеукраїнських конкурсах та участь в міжнародних виставках. Зараз Надія присвячує хобі весь вільний час та прищеплює любов до валяння трирічній онуці. Вікторія Журавель, Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Дві красуні і дві стрибунки у довжину – спортсменка та тренерка. Щодня вони розбігаються, долають планку та рахують лічені сантиметри. У секторі для стрибків молода зірка легкої атлетики Дніпра Анастасія Колоцій та її наставниця Наталія Кравченко. Про один день спортивного жіночого дуету розкаже В'ячеслав Коліш. Анастасія Колоцій, Дніпропетровська область, попадання на планку влучне. Цей стрибок на 13 метрів і 29 сантиметрів приніс дніпровській легкоатлетці Анастасії Колоцій срібло на зимовому чемпіонаті України серед молоді у Сумах. Такий результат –
Особистий рекорд 21-річної спортсменки. У вирішальний момент змагань змогла проявити характер, згадує Анастасія. У мене була серйозна травма, спазм задньої мишці бедра. І вона у мене перед стартом спазманула два рази. І я до кінця тренувалася, не знала, буду ли виступати, тому що вона боліла, не приходила. І все-таки в день старту, в день кваліфікації я вирішила спробувати пригати, і вже буде як буде. А вийшло личним рекордом. Молода спортивна зірка народилася у Хмельницькому. Там у 9 років і почала займатися легкою атлетикою, а саме стрибками. У юнацькому віці виграла чимало турнірів, а потім продовжила свою спортивну кар'єру у Дніпрі. Зараз вдосконалює майстерність в тренерки Наталії Кравченко. Настя к нам приїхала года 4 назад. Дуже хотіла пригати тридним прыжком. Тому вона приїхала к нам з другого міста. Дівчинка дуже цілеспрямлена. Знає, що вона хоче, і добивається успіхів. Потрійний стрибок – один з найскладніших видів легкоатлетичної програми. Природні дані, талант і бездоганна техніка дозволяють дівчині якнайкраще реалізовувати свій потенціал. У мене просто, мені так кажеться, предрозположеність к тридному прыжку. У мене завжди хорошо виходились і многоскоки, і скачки, і тому подобне. Тому у мене предрозположеність ще плюс висока, легка, так що все-таки прийшла к тридному прыжку. На нещодавніх змаганнях у Сумах дівчина виконала норматив для участі на літньому молодіжному чемпіонаті Європи. Наразі спортсменка і тренерка поки готуються вдома у рідній спортшколі номер 3, а в квітні поїдуть на тренувальний збір. Найголовніше – це для неї молодіжний чемпіонат Європи, якому ми готуємося, а до цього буде і Кубок України, і чемпіонат України, де вона повинна бути в призах і підтвердити норматив. Як і всі жінки, Анастасія і Наталія обожнюють 8 березня. Люблять мімози, солодощі та ще чекають чогось нового. Втім, на відміну від більшості представниць жіночої статі, цей святковий день проведуть на біговій доріжці. Люблю, тому що це весна, це розсвіт, як кожна жінка. Дуже приємно, що чоловіки цінять жінок. Любі дні, праздники, не праздники, я буду приходити на тренування, виконувати роботу. Це мені треба, мені це подобається, тому в будь-якому випадку рада прийти на тренування, виконувати роботу, яку скаже тренер. Анастасія серед тих жінок, які приносять чемпіонство Україні. Завдяки наполегливій праці вони досягають значних спортивних успіхів і прославляють нашу країну. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цю годину. Нехай кожен ваш день буде наповнений позитивними враженнями, приємними відкриттями і добрими справами. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!